23 січня в Україні оголошено Днем жалоби на загальнодержавному рівні. Унаслідок пожежі, яка сталася в будинку для літніх людей у Харкові, загибли 15 осіб. Про це президент Володимир Зеленський повідомив під час поїздки на Харківщину. Пожежа виникла 21 січня у двоповерховій житловій оселі, переобладнаній під будинок для літніх людей на другому поверсі. У приміщенні перебувало 33 людини. 15 із них загинули, 11 постраждали. Правоохоронці затримали четверо людей, причетних до організації діяльності пансіонату. Їм готують повідомлення про підозру. Є три версії події. Остаточно причини трагедії буде встановлено після завершення роботи експертів. Висловлюємо співчуття усім рідним та близьким загиблих.